Добрий вечір, шановні глядачі. Рада вітати вас на телеканалі СК1. Мене звати Ірина Степаненко. В ефірі «Після мова». Сьогодні я запрошую вас поговорити про те, наскільки економним є альтернативне тепло. Про те, наскільки ефективно область використовує енергію сонця. І коли у нас з'явиться інфраструктура для того, аби ми дозволили собі купувати електрокари. Про це і не тільки. Запитаємо у першого заступника голови обласної ради Сергія Крамаренка. Добрий вечір. Добрий вечір, пані Ірина. Спасибі, що прийшли. Пане Сергію, ми в опалювальному сезоні вже місяць. Житомирщина в цьому плані в хорошому сенсі відзначилась. Ми вчасно почали, всі об'єкти запущені. Вас хочу запитати про не старт опалювального сезону, не про його перебіг, а про економіку. Наскільки ефективно використовуються твердопаливні котли? Наскільки вони дозволяють нам економити гроші на цьому ж теплі? Тому що багато років, кілька років поспіль, а 3 роки останні, це питання стоїть надто гостро, ми заявили, що відходимо від газу. Тож, наскільки відійшли і що від цього виграли? Дякую за запитання. Запитання, знаєте, дуже слушне. Можу сказати, що за останні 3 роки, якщо так відверто говорити, наша область зробила дуже такі потужні кроки в переход на альтернативне опалення. Я вам відверто скажу, є навіть у нас райони по області, де об'єкти управління комунальної власності, тобто районних рад, місцевих рад, майже повністю відмовились від такого палива, як газ. Наприклад, назвіть такий район. Олевський район, наприклад, не палить ні жодної котельної комунальної. Це мається на увазі, де управляє там районна рада або об'єднана громада. Там вже не існує. Всі вони були переведені на дрова. І розумієте, для півночі нашої області, де значні паливні баланси, тобто у нас паливний баланс по дровам там позитивний, є надлишки, є де брати, практично вся північ, вже це питання закінчило по переходу на альтернативне паливо. Якщо брати в відсотковому плані, то скільки у нас котелень переведені на альтернативні види палива? Ви маєте по області? По області. Слухайте, комунальних, що стосується тільки комунальних? Я думаю, що мова йде про десятки, навіть сотні. Я не готувався, скажімо так, до цих цифр, не хочу вас і глядачів вводити в оману, але це дуже велика кількість. Я знаю, що ви зараз ретельно займаєтеся питанням економії на альтернативі. Чому не завжди ось ці альтернативні котли є вигідними, є економними? Чому? Ви для себе з'ясували? Ви знаєте, по-перше, треба проаналізувати, як ми їх, коли цей процес пішов. Мене, відверто скажу, багато років дратувало, коли держава за власні кошти розбудовувала таку торгову мережу для такого підприємства, як «Газпром». Держава виділяла мільйони гривень, я вам скажу, десятки мільйонів гривень, ми тянули газ по кожному селу, цю мережу створювали для того, щоб російський монополіст мог нашим людям продавати цей газ. І в один день ми столкнулися з тим, що нам нема за що там розраховуватися, і цей природний газ перетворився вже в таку реальну зброю, коли нам почали висувати ультиматуми. І тільки в 2014 році, ви знаєте, які події відбулись, коли почалась війна, ми вимушені були в авральному порядку вже переходити на альтернативу. Для того, по-перше, щоб зменшити споживання, для того, щоб менше фінансувати економіку агресора. І на той момент питання переводу навіть так ніхто досконально його не вивчав, з точки зору економіки, процесу і так далі. Ми робили, бо знали, що це потрібно, менше брати газу, більше дров. В принципі, економіка процесу показує те, що котельні на твердому паливі, Житомирщина багата деревиною, Житомирщина в достатній кількості №1 по деревині на Україні, здатна забезпечити себе повністю цим видом палива для того, для потреб там комунального господарства, я маю на увазі для комунальних установ і організацій. Але на той момент ми не розуміли правила цієї роботи. Тобто і у нас, я вам відверто скажу, у мене сьогодні були перемовини з нашими постачальниками тепла, які працюють і постачають нам тепло. Ми тільки сьогодні їх до кінця впорядковуємо. Тобто, щоб ви розуміли, у нас перша дилема, з якою ми столкнулися, це те, коли ми прийшли з газу на дрова, і в нас ми стали скільки споживати того тепла, обліковувати тепло ми
отримуємо гігакалорії, платимо за гігакалорії. Розумієте, і ми не відчуваємо, що ми купуємо. Коли ми платили за газ у кожного керівника, наприклад, там лікарні, чи то там, наприклад, дитячого садочка був свій ліміт, він знав, що він заплатив за газ скільки, і далі він уже там підкручував більше-менше. Сьогодні їм постачають тепло, вони щасливі, вибачаюсь, там в майках і ходять по лікарні, всі щасливі, але рахунки, які отримує там районна рада там, чи місцева громада, їх вже трошки там, сказать, ставлять на, приземляють трошки на землю. Я вас правильно зрозуміла, ці котли, тобто постачальником тепла не є комунальні установки, то вони не виробляють це тепло, це приватні структури, які постачають тепло. Є дві схеми. Найбільше розповсюджена – це коли район, громада або там підприємство конкретне встановлює власні твердопаливні котли, тобто проводить заміну своїх газових котлів на твердопаливні. Це найбільш така, ну це відсотків десь 75. Так пройшло цей модернізацію. 25%. І особливо це потужні об'єкти, тобто які з великим об'ємом споживання теплової енергії, перейшли на схематику роботи по придбанню теплової енергії. Тобто, коли інвестори, коли люди, які мають відповідні ліцензії, встановлювали своє теплове обладнання, робили за свої кошти модернізацію, своїми силами сьогодні проводять опалення, а наші суб'єкти, наші комунальні підприємства чи установи організації закуповують у них теплову енергію, тобто гігакалорії. Постачальник виробляє, наш об'єкт закупає. Тобто раніше ми закупали газ, сьогодні закупаємо тепло. От в цій схемі у нас проходить оце якраз і регулювання сьогодні. Ми хочемо вийти на такі паритетні, на чесні правила гри. Розуміємо, що в 2014 році, коли ми їх кликали і вони прийшли нам на допомогу, вони протягнули руку, ми дуже багато об'єктів по цій схемі привели, але сьогодні йде цей процес впорядкування цих відносин. Десь скільки, от так. Скільки коштує таке тепло нерегульоване? От ви назвали, що є 25% комунальних установ величезних, які купують тепло, хай навіть виготовлено в інший спосіб, не спалюванням газу, а деревини. Скільки, по-перше, таких об'єктів і скільки коштує таке необліковане тепло? Воно обліковане, бо є теплові лічильники, і ми працюємо виключно по тепловим лічильникам, бо теплові лічильники є, характеризує той об'єм споживання, який ми реально споживаємо. Ненормоване, скажімо так, не обліковане, не нормовано. Тобто, якщо ми нормували колись газ, то тепло ми не нормуємо, тому що ми там дивимося, який санітарний режим, яка має бути температура. Безумовно, постачальники зацікавлені, щоб більше тепла нам постачають, зацікавлені, щоб клієнти були, щоб в лікарні всі були задоволені, що тепленько. Але обласний бюджет говорить про те, що ну, ми теж зацікавлені в цьому, але хочемо, щоб це була якась така, ну, грамотний об'єм, такий, розумієте, цього тепла. Ви були на таких об'єктах на власні очі бачили, що там 35 градусів, вони паряться, вмирають? Ні, ніхто не париться, не вмирає, але, ну, скажімо так, це питання стоїть. Це не проблема сьогодні, але ми його сьогодні внормовуємо. Тобто, щоб кількість тепла ми купляли саме ту, яка нам потрібна, і не купляли надлишок. Оце питання сьогодні стоїть. То чому? Тому що по деяким об'єктам у нас була така ситуація, що ми купували тепла з таким надлишком, що нам навіть газом виходило колись його вигідніше топити. Ну, була ситуація. Тому оцим об'ємом тепла ми регулюємо, щоб була економіка. Тепер об'єм ви визначаєте з Житомира? Ну, дивлячись, хто орган управління. Якщо це об'єкти комунальної власності і орган управління виступає Житомирська обласна рада, то визначає Житомир. Якщо це об'єкти, наприклад, там об'єднані територіальні громади, районні ради, то відповідно власником районна громада і районна рада визначає об'єми чи об'єднана громада. Безліч об'єктів і власники у них всі різні. Тепер по вартості. Сьогодні ми працюємо на тарифі, середній такий зважний тариф, це близько 1250-1320 гривень за одну гігакалорію. Це та вартість калорії, по якій ми працюємо з нашими постачальниками теплової енергії. При таких середній потужності котельнях, це, наприклад, районна лікарня, при самостійній експлуатації і нормальній організації процесу, в середньому вартість калорії десь буде, ну, 850-950 гривень. Але це власна котельня. Тобто, да, у нас була тоді альтернатива, щоб побудувати котельню 7-8 мільйонів, знайти власних коштів, і ми не могли їх зробити. Ми запросили людей і купуємо у них тепер по такому тарифу теплову енергію. Що стосується газу.
У газу є певні, ну скажімо так, ну як я вважаю, да, є плюси, напевно, там екологічні. Він зручний, але ну, економічність і зручність – це все-таки там два слова такі, які треба там на різні шальки терезів ставити. Сьогодні по газу тариф, я скажу так, по області, я не знаю середній по області, але я думаю, що це десь такий буде 1450, от від 1450 до 1700 гривень за одну гігакалорію. От в цьому тарифі і більше того, я хочу підтвердити, що ціна по газу має чітку тенденцію для зростання. Ціна природного газу прив'язана до нафтової корзини, і в принципі зараз практично всі працюють по цим договорам, і ми останні десь ну, півроку бачимо систематичне зростання ціни на нафту, вона там близько там, 40 з лишнім там, доларів за барель, зараз піднялася до 60, а це значить, що десь там ця формула в нас таким, як то кажуть, відкладним лагом іде, тобто там на третій і на четвертий квартал іде зміна ціни на газ. Тобто ми можемо очікувати, що десь найближчі 3-9 місяців ми отримуємо поступове зростання ціни газу, десь ну, відсотків десь на 40, це мінімум. Це якщо ми говоримо в доларовому еквіваленті, а при тому, що ще гривня нас девальвує, то ще може бути і більше. Ну, зрозуміло, подешевшення газу ніхто не чекає. Що робити? Я хочу запитати про тенденції. Ви бачили, вже переконались на прикладі конкретних районів, що не завжди альтернатива є економічно вигідною. Якщо її не контролювати вчасно, які висновки зроблено і в перспективі, як будуть враховані, якщо зараз є комунальні установи, які готові переходити на альтернативу, то ви готові вже зараз вкладати ці 8 мільйонів, знайти, аби поставити власні котли безумовно. І самим виробляти, безумовно. Чи таки шукати інвесторів? Ні, безумовно. Безумовно, інтерес громади, ну я вам відверто скажу, інтерес громади мати власні твердопаливні котли, мати власну службу експлуатації, і я думаю, що економічний ефект з цього найбільший. 14-15 рік найбільш дуже велика кількість об'єктів, дійсно там і обласний бюджет, і державний бюджет, вони просто не справлялися з цим. А то ми мали залучати інвесторів. Зараз дуже мало залучається людей на теплопостачання. Все ж таки сьогодні ну, основна перевага це на будівництво власних котелень. Ну, заміну технологічного обладнання, бо котельні у нас є. Україна зараз у пошуці дешевої енергії і активно почали використовувати енергію сонця, абсолютно всім доступна. Житомирську область називають такою, ну, принаймні наші місцеві, називають 2017 рік таким проривним. В плані сонячної енергетики у нас з'явилася програма підтримки приватних домогосподарств. Люди, ну, в силу своїх можливостей, тому що це на сьогоднішній день задоволення, м'яко кажучи, не з дешевих, почали, але все одно почали активніше купувати сонячні батареї і встановлювати. Користуючись нагодою, хочу запитати вас про промислові масштаби. Чи є ініціативи, чи є державні програми, чи є плани у вас активніше залучати енергію сонця, аби економити? Ну, ви знаєте, окрім того, щоб економити, це ще ну, доволі і серйозний бізнес. Сонячні електростанції. Сьогодні, ну, щоб ви розуміли, трошки я в сторону відійду, була така дискусія велика, може, пам'ятаєте, по сесії стосовно агенція залучення інвестицій у нас була. Я входжу до наглядової ради цієї агенції, постійно на контакті з керівником, і я вам скажу, що завдання цієї агенції – це все-таки розробка певних таких інвестиційних таких шаблонів, інвестиційних програм, інвестиційних проєктів, які можна запропонувати інвесторам. Ну, такі проєкти від, скажімо так, від 3 до 10 мільйонів євро, їх близько 7 об'єктів, по яким сьогодні йде вже предметна розмова. По пошуку ділянок, по під'єднанням, по таким параметрам. Тобто це проєкти, які люди готові, ну, скажімо так, інвестувати і будувати станції. По заявленій потужності, я вам скажу так, що це близько десь, ну, напевно, ну, десь близько 200, а то може і 250 мегаватт такої сукупної потужності цих сонячних електростанцій сьогодні знаходиться на етапі, ну, скажімо так, пропрацювання. Тобто сьогодні ми говоримо про конкретні моменти уже будівництва цих станцій. На що піде ця енергія? Тобто вони будують ці сонячні електростанції, аби продавати по зеленому тарифу і заробляти на цьому? Так. Чи є у нас надія, що електрика здешевшає? Чи ми маємо монополісти і надія у нас маленька? Ні, дивіться, я вам поясню. Тут його потрібно трошки ну, розділяти. Зелений тариф, сонячні електростанції, які сьогодні виробляють оцю електрику, вони його будуть продавати по 16, здається, євроцентів за кіловат. Тобто це близько 5 гривень за кіловат.
При тому, що ми населення купуємо по гривні. Я не знаю, як вона там має там... Ні, ми всі розуміємо, що це перехідний етап, що це так, такий спосіб стимулювати. Так. Тому, ця програма запланована до 2030 року. Ну, до 2030 року діє цей тариф. Так вони набудують. Набудують. І змушені будуть кудись продавати. Так. І в 2030 році ми будемо мати значні... Ну, за завдання держави цієї програми стимулювати, скажімо так, стимулювати будівництво сонячних електростанцій, які, в принципі, дати можливість тим, хто побудує їх зараз, скажімо так, покрити видатки на їх будівництво. І в результаті до 2030 року ми маємо вийти з значним потенціалом сонячних електростанцій, які будуть в нашому балансі виробництва електричної енергії займати значний відсоток. І вона дійсно на тому етапі, коли вони вже покриють свої видатки за рахунок зеленого тарифу, вона буде дійсно недорога. І ми тоді зможемо в нашому загальному балансі отримати великі, ну скажімо так, дешеву енергію. Чому? Я вам поясню. В нашому балансі електроенергетики в державі значний відсоток займає, ну безумовно, перше місце це атомна енергія, але у нас значний відсоток займає теплова енергія. Так от я можу сказати, що вартість теплової енергії, собівартість дуже висока. Вона доходить по деяким електростанціям до 9 гривень. До 9 гривень за рахунок там вугілля теплостанцій деякі дуже дорого нам і продають. Тариф у нас формується яким чином? У нас всі підприємства скидають його в одну мережу і потім в кожному платять по затвердженому тарифу. Тобто ми у деяких купляємо по 9. То на що нам купляють його по 9, якщо ми маємо стимулювати сонячні сьогодні, там, ну, умовно, скажімо, там, по 5, а на наступний рік воно буде менше, набудувати ці станції і, по суті, закрити це питання по викидам вугілля і по неефективним станціям. Отаке завдання стоїть в цій реформі. Що вона завтра буде безкоштовна? Ні. Для цього, для приватного сектора. От для приватного сектора там інша математика, там не комерція. Там стимулювання для того, щоб людина перейшла на самозабезпечення. Поясню чому. Бо тариф для населення ми так само субсидуємо. Да? Тобто, якщо купляє підприємство по 2 гривні, то людина купляє його, ну, напевно, там по 97 копійок. Зрозуміло, державі невигідно покривати це. І якщо людина створить власні потужності, власні ці, через пару років ми перестанемо їй там компенсувати там, через там, 10-15 років зелений тариф, але людина буде споживати, і ми не будемо її тоді субсидувати. От про це йде мова. Дійсно, програма, яка для населення, були побоювання, що вона не запрацює. Були побоювання, відверто вам скажу, ми боялися, що люди не будуть брати. Сьогодні люди беруть, і навіть на останній сесії ми надали додатково 1,5 мільйона гривень на програму стимулювання саме по сонячним батареям. Скільки людей скористалися цією програмою? Ну, дивіться, значить, я по людям не хочу вас водити в оману. Я просто про умови скажу, да, щоб ви розуміли. Умови програми ще наступні. Умови, да, і я всіх глядачів, користуючись нагодою, запрошую скористатися цією програмою, бо ця програма, вона дуже корисна, як для конкретного споживача, так і для держави в цілому. Це так я коротко, а тепер розкажу про основні параметри її. Програма обласна передбачає компенсацію 20% витрат, пов'язаних з закупівлею та встановленням індивідуальних сонячних батарей. Але не більше, ніж 50 тисяч на одне домогосподарство. В принципі, в середньому, от ті параметри, ті люди, що купляли, ну, от по тим проектам, які люди купляли, це десь від 200 до 280 тисяч за один проект на одне домогосподарство. Тобто в таких відсотках і виходить, що від 40 там, до 50 тисяч ми кожному домогосподарству це компенсуємо. Я хочу там і до глядачів звернутися, якщо виникає питання по під'єднанню, по зеленому тарифу, по отриманню документів, і обласна рада, і я думаю, обласна адміністрація готові там всіляко в цьому питанні допомагати, аби люди не відчували тих перепонів. Дякую. Далі теж пропоную поговорити про мрію. На сьогодні в світі справжній вибух на ринку електрокарів. В Житомирській області це поки що мрія. Ми маємо одиниці, за вашими ж даними озвученими, до початку ефіру таких автомобілів до 50. Але на ринку у світі справжній вибух. За останні півроку їхня кількість зросла удвічі і перевалила за 2 мільйони. В Україні продано близько 2 тисяч таких автомобілів. Але проблема в тому, що немає інфраструктури. Тому що якщо є у людей кошти і бажання, то заправляти цю машину, крім власної розетки, в гаражі більше ніде.
Я знаю, що у вас є цікава ідея, яка стосується автомобілів, які у власності обласної ради, у підпорядкуванні підприємств і організацій. Поділіться цією ідеєю, наскільки вона реальна? Чи це так само, як і мрія, про дешеву сонячну енергію на тепло? Пані Ірино, дякую за запитання. Бачите, можливо, у вас це мрія. Для мене це вже проєкт, і проєкт, який потрібно реалізовувати. Я думаю, питання, недоцільності використання електротранспорту, воно вже, в принципі, там вирішено. Це питання знято і закрито. Однозначно зрозуміло, що за електротранспортом майбутнє. Бачите, прогресивні такі країни, як Німеччина, як Франція, вже, в принципі, прийняли навіть рішення такі, що там у одних там з 30-го року, у одних там з 35-го, у других з 2040-го року вони забороняють виробництво, експлуатацію автомобілів з дизельними та двигунами внутрішнього згорання. Тобто, Уже світ пішов вперед. І я думаю, що Житомирщина не має стояти осторонь. Мені не подобається, коли, знаєте, починають казати, що там щось парламентарії не зробили, там щось президент підписав. Слухайте, Житомирщина – велика, потужна область, і вона має свої кроки в цьому питанні робити. Сьогодні основна проблема по використанню електротранспорта – це відсутність інфраструктури. І повірте мені, при наявній якісній інфраструктурі там по підзарядці, я думаю, що кількість би збільшилась в геометричній прогресії. Дійсно, зараз ми робимо прорахунки такі, і по деяким комунальним підприємствам, я скажу так, по області нашій, в обласному підпорядкуванні на наших установах, організаціях і підприємствах близько близько тисячі одиниць автотранспорту. Скільки гривень вони з'їдають на бензин? Я навіть не хочу вводити в оману, це мова йде про десятки мільйонів. Десятки мільйонів в рік ми тратимо на... Безумовно, зараз вже ми там дали, я дав відповідні доручення, ми робимо сьогодні аналіз. Аналіз по тим, скажімо там, автотранспортним підприємствам, по тим одиницям транспорту, де ми можемо, провести цю заміну. Зрозуміло, найбільший економічний ефект дає той електротранспорт, який їздить багато і їздить щодня. Є автомобілі, які ми сьогодні не можемо замінити, але є автомобілі, які ми могли б вже сьогодні там, скажімо там, поставити, перевезти на електротранспорт. Це перше питання. Значить, перевезти, якщо цьому автомобілю, як правило, автопарк старий і затратний, і якщо ми говоримо про електрокари, то треба цей кудись діти і придбати новий. Так. Я вам скажу відверто, було вже ряд зустрічей навіть з тими людьми, хто з постачальниками електротранспорту, і про що йде мова. Так, ми не бачимо такого значного ресурсу, якби могли б інвестувати в придбання цього транспорту. А яка вартість, перепрошую, ці 1000 автомобілів на ринку, скільки зараз коштують? Ви рахували? Ті, що у нас? По-перше, давайте в реєстрі вони, звичайно, автомобілі. Як правило, в наявності вони трошки мають інше. Щоб ви розуміли, це і там старі УАЗи і так далі, і так далі. До цього ми вернемося, але все одно вони мають певну вартість. Ключове тут навіть не вартість цих автомобілів. Ключове – та економія, яку вони дають при їх експлуатації. Якщо ми його експлуатуємо і спалюємо на ньому 30 літрів бензину щодня, і якщо ми потім замінюємо цей агрегат, і тоді ми отримаємо, наприклад, 500 гривень економії щодня, то у нас тоді формується певний такий фінансовий потік. Оцей фінансовий потік, і це є наш аргумент для перемовин з постачальниками. Де ми можемо, я коротко скажу, задумка така. Ми аналізуємо наш парк, знаходимо найбільш затратні автомобілі, які у нас використовуються в відповідних параметрах, а наші параметри, виходячи з сьогоднішніх понять, це такі, це до 150 в день відстань пробігу. Тому що це середня відстань, яку може подолати автокар. На що подолає автокар? Це перше. Друге, нам треба, щоб він був загружений максимально, бо якщо машина стоїть в гаражі, не їздить, не споживає, то вона нічого не економить. Коли ми бачимо споживання і нагрузку цього автомобіля, тоді ми бачимо економічний ефект, який ми можемо досягнути. І вже з цим економічним ефектом ми йдемо до людей, до партнерів і домовляємося. Нам потрібно такий автомобіль, ось ми можемо продати оцей 10 тисяч гривень чи 50 тисяч гривень ми можемо внести, а далі ми хочемо покривати ці видатки за рахунок цієї економії. Я думаю, це було би правильно. Тобто йдеться про кредит, довгостроковий на зручних умовах. Не хотілося б на кредит, розумієте, тому що кредит зрозуміло, але кредитна ставка почне, мова йшла б про лізинг, про якесь партнерство. Тобто задумка така, я вам відверто скажу, нема зараз у нас черги тих інвесторів, хто хотів би нас проінвестувати придбання цих автомобілів. Але це
не говорить про те, що цим не потрібно займатися. Ми сьогодні шукаємо, знаходимося в цьому діалогі, щоб вийти на цю схематику. А виробники як реагують? Ну, українських виробників немає. Ну, так. У нас є тільки закордонні виробники. І, ну, скажімо так, тут поки ми не є для них таким цікавим суб'єктом. Бо у нас сьогодні мова йде, ну, можливо, там, про 10-15 одиниць електротранспорту, які ми готові були б, наприклад, там, на першому етапі запровадити. Для провідників, ну, для виробників, наприклад, там, китайських там, чи навіть там, японських, це невеликий об'єм і, ну, нема про що говорити, про якісь великі там, знижки там, чи якісь особливі умови. Тому поки ми його пропрацьовуємо, але я думаю, що найближчим часом це вийде вже в якусь таку зрозумілу концепцію, і ми це питання вже якби презентуємо. Друга частина, я вибачаю, що я перебуваю вас, це все-таки розвиток інфраструктури. І по розвитку інфраструктури, я вам скажу відверто, це ще мій колега Максим Вілівчук, ми працюємо таке робимо напрацювання, ми хочемо зробити обласну програму підтримки і розвитку інфраструктури. Яка задумка цієї програми? Сьогодні нам у нас, здається, по Житомиру давали на мені дані 5 чи 7 точок у нас, де можна підзаряджати на комерційній основі електротранспорт. Це по Житомиру. А, по місту? По місту. По районам, ну, як правило, нуль. Ага. Тобто людина, яка володіє сьогодні транспортом, має певні проблеми. Ми вивчали французький досвід. У французів є вже там певні вимоги до розвитку цієї інфраструктури. Наприклад, по магістралям через кожні 60 кілометрів мають стояти ці електричні автозаправочні станції. Ну, зрозуміло, їх нема сенсу будувати з нуля. Є сенс домовлятися з тими автозаправочними станціями, які мають інфраструктуру, які поступи встановлювали ці заправочні модулі. Там питання стає по потужності, чи є у них там відповідна потужність, але про це можна вести перемовини. То задумка нашої цієї програми обласної була би в тому, аби ми, перше, стимулювали розвиток зарядних устройств на магістралях шляхом якогось стимулювання автозаправочних станцій, ну, наприклад, якоїсь часткової компенсації там, витрат на встановлення цього там, зарядного комплексу. І друге питання, ця програма має бути комплексна, тобто з залученням інших бюджетів, окрім обласного, тобто там районних бюджетів, бюджетів громад, аби як основна вимога була наявність одної або двох точок по районам і щоб ця наша мережа стала по області суцільна. Потужних. Ви зараз говорите про потужні ці підзарядки, так? Це та підзарядка, яка може підзаряджати протягом там, 20-40 хвилин. Це коли людина їхала з Житомира, приїхала в Лугіни, вирішила питання, поки вийшла переобідати, включила автозарядку і їй хватило доїхати до Житомира. Яка вартість ось таких потужних розеток? Я вам скажу так, що вони не тільки є закордонного виробництва, їх навіть в Україні декілька підприємств зараз знаю, що виробляють і сертифікують. І вони коливаються в вартість від 400 тисяч до мільйона гривень. Це по одному цьому. Наскільки активно включаються в цей процес власники АЗС? Не було сьогодні якихось там конкретних перемовин, щоб я мог би вам розказати, але я думаю, що навіть вони без нашої участі вже це роблять. Я вам приклад приведу біля КП «Кочерів». Я там інколи заправляюсь, не буду назву називати автозаправної станції, аби не рекламувати. Спасибі, що ви це розумієте. Я приїжджаю, я бачу, стоїть зарядний пристрій. Я питаю, ну, яка вартість? Вони безкоштовно заряджаємо. Я здивувався, ну, питаю, чому ви безкоштовно заряджаєте? Ви знаєте, ну, небагато людей заряджається сьогодні, небагато транспорту, але ми вже, як то кажуть, вивчаємо попит, тобто хочемо, щоб люди знали, що ми тут є, щоб ми могли проводити певний моніторинг, щоб ми могли розуміти, яка потреба в цьому транспорті. Я думаю, що всі ці комплекси в основному виростуть на базі цих АЗС, тому всі сьогодні плюс-мінус вони їх вже самі роблять. Розумієте? Наше завдання, аби їх вже привести в якусь певну, зрозумілу і наявну мережу. І узагальнюючи нашу сьогоднішню розмову, не можна запитати про загальну ситуацію в державі. Є політично, є зміни в вашій політичній силі, яку ви представляєте в обласній раді, зокрема на обласному рівні, є новий очільник Юрій Забела, який був колись губернатором. Які зміни відбуваються внутрішні у вас в партії? Тому що багато чуток і мало фактажу. Ну, давайте, щоб було менше чуток, більше фактажу, я можу сказати, що ще минулого року у нас пройшли кадрові зміни, і питання пошуку керівника, ну, такого повноцінного, я про себе просто, ну, скажу, щоб було зрозуміло, да? Відповідно до закону про запобігання корупції, про службу органів місцевого самоврядування, поєднання посад
заступника голови обласної ради і керівника обласної організації забороняється. Тому фактично не можна згідно закону. І це по-перше. По-друге, ми розуміємо. Вам пропонував. Був певний період, коли я мав, трохи, підстрахувати. Але питання пошуку повноцінного керівника обласної організації з того моменту не припинялось. Але, відповідно, партія в нас відома, респектабельна, нас знають, у нас непоганий рейтинг там по області, тому питання, хто це має бути, це питання було таке доволі, прискіпливо вибирали. Десь, я думаю, в середині літа з'явилась пропозиція по Юрію Володимировичу, досвідчений керівник, знає регіон, знає людей, знає проблематику. І десь уже у нас в жовтні ці зміни прийшли, був представлений, обрали на конференції і активно включився в роботу. Я правильно зрозуміла, що ви обрали посаду першого заступника голови обласної ради? І чутки про те, що ви йдете з посади, можна вважати чутками, не підтверджені? Такого рішення я не приймав, що я ухожу, партія такого рішення не приймала. Відповідно, я думаю, що це сьогодні на рівні чуток. Я ці чутки перший раз почув десь через місяць після свого призначення. Можливо, для деяких людей вони там частіше, там хтось чув, хтось не чув, але я їх чую постійно, я знаю, прийде якийсь момент, подякую за роботу, подивлюсь, що я зробив, і тоді буду розуміти вже, що моя місія виконана. Дякую вам за щирість, за цю розмову. Дякую вам, Ірина. Це був Сергій Крамаренко, перший заступник голови обласної ради, людина, яка намагається допомогти області ефективно використовувати ресурс і енергію сонця, і каже, що нікуди з посади не йде, принаймні поки що. Дякую за увагу, до наступної зустрічі на СК. До побачення.